9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На сході України внаслідок обстрілів один український військовий загинув, двоє поранені. Російські окупаційні війська 16 разів відкривали вогонь. Стріляли з БМП, зенітних установок та гранатометів. Неспокійно було поблизу Водяного, Павлополя, Новозванівки та Катеринівки. Наші бійці відкривали вогонь у відповідь. Трьох окупантів знищено, чотирьох поранено. Напередодні російські окупанти обстріляли селище Золотеще на Луганщині. Люди дивом уціліли. На території населеного пункту зафіксовано численні руйнування. Потрощені два будинки, розбиті паркани та пошкоджені автомобілі. Відео виклали у мережу місцеві волонтери. Бойовики відкрили вогонь з мінометів о 5-й ранку. Після обстрілу на місце події прибули прокуратура, поліція та сапери. Справу розслідують як терористичний акт. Екіпажі БМП влаштували вишкіл у районі проведення операції об'єднаних сил. Відпрацьовували навички маневрування та точність стрільби. До тренувань залучили механіків-водіїв та операторів-навідників бойових машин. Військові кажуть, на передовій БМП здатна ефективно відбивати ворожі атаки. Стрільби виконано в повному обсязі. Як говориться, досконали додатково свої навички. Ну, додатково ще пересування самих машин, самих коробочок. Це ще вдосконалення механіки водії водіння. У Рівному командир однієї з військових частин погорів на хабарі. 10 тисяч доларів здирник вимагав від підприємця за підписання договору про закупівлю та монтаж камер спостереження. Їх планували встановити на території частини. Полковника затримали під час передавання грошей та вже відсторонили від виконання обов'язків. Найближчим часом йому мають обрати запобіжний захід. Військова прокуратура наполягатиме на триманні під вартою. У Карпатах напередодні завершилася рятувальна операція групи туристів. Ще у п'ятницю восьмеро чоловіків вирушили на гору Піп-Іван. Потім різко погіршилися погодні умови, вдарив мороз до мінус 20. Самостійно спуститися донизу люди не змогли. Коли прибули рятувальники, двоє подорожувальників були вже мертві, шістьох уцілілих спускали донизу упродовж двох діб. Відомо, що двоє загиблих були з Коломиї, один з них – 60-річний керівник станції юних туристів, інший – 26-річний альпініст. Якби група туристів перед сходженням зареєструвалась, коли б вони звернулись до рятувальників, рятувальники, звичайно, їх би повідомили про погіршення погодних умов, які очікуються, і такого могли б уникнути такої біди. Як повідомили у ДСНС, троє надзвичайників, які рятували туристів, потрапили до лікарні з обмороженнями. Загалом для допомоги подорожувальникам залучили 48 осіб, зокрема 15 волонтерів та двох прикордонників. 30 кілометрів за півтори години проїхати поліськими шляхами – справжнє випробування. Траса настільки розбита, що люди бояться не дочекатися швидкої чи пожежників. На що ладні піти селяни заради ремонту дороги? Далі в сюжеті. Де по коліна води, де глибше, де зовсім проваля. Так описують жителі Степангорода єдиний шлях до їхнього села. Тут ніколи не було асфальтового покриття. Ґрунтова дорога вщент вкрита глибокими вирвами. Тут, коли їдемо, спина починає, здоров'я людини починає спина боліти, внутрішні органи, так кажеться, що зараз почнуть відпадати. І не говорю за техніку. Не говорю, скільки раз нам приходиться робити підвізку за сезон. Люди обурені. Дорога від їхнього села до Володимирця схожа на поверхню місяця. І от я мати багатодітна, мене 10 діток. У нас ФАП є, але ж як дітки хворіють, температура, чи в нього пневмонія, кашлі, тож ми їдемо у район. І так само зуби лікуємо, у район їдемо. Тут нас нема ж лабораторії, нас нема в селі. Маршрутка до села двічі на день не їде, а ледве повзе. Швидкість можу дозволити 20 кілометрів. 10-15 час. Дорога, можна сказати, танкодром, а не дорога. Забагато дороги, то здівательство просто з людей. Місцеві запевняють, у селі ніколи не бачили дорожників. Де саме нам м'яли, помню трохи, да, зібрали гроші, да, і щебенки позасипали. Це дохідне, але щебенка толку ніякого не дала, на год-два дай повилітали. Селяни неодноразово зверталися до чиновників, аби хоч частково відремонтувати шлях. Минулого року у квітні навіть перекривали міжнародну трасу. Та ремонт дороги досі так і не почався. Відповідь одна – нема грошей. Ми зараз вивчаємо можливість, що можна зробити по Степангородській дорозі, тому що
кошти там дуже великі для капітального ремонту. Районний бюджет не вирішить цю проблему однозначно. В облдержадміністрації про цей шлях знають та бідкаються. На Рівненщині майже половина місцевих доріг у жахливому стані. Досить велика відстань, в один рік зробити це неможливо. Навіть якби ми акумулювали на один напрямок до Степангорода всі кошти, які мали надійти в Володимирецький район, їх би не вистачило для того, щоб в один рік зробити ці роботи. У Степангород нарікають місцеві жителі, відмовляються їхати і швидкі, і пожежники. Тож, аби не опинитися у повній ізоляції, селяни знову вимагатимуть ремонту. Поїдемо перекривати навесні. Думаємо, на двоє суток перекрити дорогу. Може, хоч тоді почують. Чиновникам і дорожникам селяни дали на роздуми півтора місяці. А тоді почнуть діяти. Бо по-іншому, кажуть, змусити владу відремонтувати вщент зруйнований шлях не виходить. Андрій Кравець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Івано-Франківськ опинився на межі транспортного колапсу. Усі три автомобільні мости на в'їздах до міста руйнуються і потребують негайного капремонту. Чому чиновники не квапляться їх лагодити, дізнавалися мої колеги. Безкінечний потік машин і постійні затори. Міст через Бистрицю Солотвинську – найбільш загружений відтинок дороги в Івано-Франківську. Найгірший стан тут і асфальтного покриття. Потребує капітального ремонту, тому що вони стараються щось робити з ним, стараються, ремонтують час від часу, але він просідає, їхати неможливо. Їхати не тільки неможливо, а й небезпечно. Нещодавно один із водіїв в'їхав тут в яму. В машині вирвало подушку двигуна. Чоловік викликав патрульних. Вони склали протокол про неналежний стан дорожнього покриття. Найбільші вибоїни одразу полатали. А от пішохідна зона так і залишилась на скрізних тріщинах, що можна навіть провалитись. Проїжджа частина сяк-так може бути. А от тротуар увечір можна ногу зламати. Найменша повінь і місто обвалиться, стверджують фахівці. Аж за 40 років капітально його жодного разу не лагодили. Часткові роботи проводили у 2015-му. Тоді за 1,5 мільйона гривень відновили зруйновані деформаційні шви та замінили верхній шар покриття. Сьогодні від ремонту немає сліду. Позаду мене один із найбільших спальних районів Івано-Франківська – Пасічна. Добратися звідси до центру міста можна тільки через цей автомобільний міст. Якщо переправа обвалиться, від різними цвіту опиняться тисячі людей. Івано-Франківськ з усіх боків оточений річкою і 3 з 4 в'їздів пролягають через переправи. Побудовані всі ще 70-ті роки минулого століття і нині потребують негайного капітального ремонту. На цьому через Бистрицю Надвірнянську асфальт відпадає, проваліж забивають дошками. Таке проваля, потім його стрічкою обродили, потім дошками забили. По ньому видно, що тут повинна вже мінятися навіть арматура. Зовсім все ржаво. Ремонтувати треба негайно, погоджуються чиновники. Капітальний ремонт кожної переправи – це десятки мільйонів гривень, яких нині в міському бюджеті просто немає. Уже виділено кошти в цьому році на виготовлення проектно-кошторисної документації. Що стосується виконання самих робіт, то все буде залежати від фінансування. Крім ремонту старих мостів, місто потребує будівництва нових, кажуть чиновники. Івано-Франківськ стрімко розростається, і переправи вже не справляються з потоком транспорту. За новим генпланом у місті планують звести додатково 4 нові мости. Щоправда, це у 30-річній перспективі. Жанна Дучак, знову Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Іменини для понад 500 гостей. Таку рекордну кількість учасників зібрало свято для дітей з інвалідністю. Як відзначала спільний день народження, особлива малеча, бачила Ольга Клюєва. Геннадій самотужки виховує сина зі складним діагнозом. Каже, головна проблема для особливих дітей – це відсутність повноцінного спілкування з однолітками. Тож такі заходи приємні і корисні водночас. Он нашел друзей, он общается с ними, он видит, он может о многом чем поговорить. Майстер-класи, аніматори, концерти, показ моделей. Діти з особливими потребами беруть участь на рівні з ровесниками. Незважаючи на ті проблеми зі здоров'ям, дітки займаються, ну вони дуже трудолюбиві, вони, звісно, бойці. Організаторів тішить, що на запитання, чи ходите ви до звичайної школи, переважна більшість дітей на святі підняла руки. Нове законодавство про інклюзивну освіту зобов'язує приймати таких учнів до загальноосвітніх закладів. Тож батьки констатують, що ставлення до дітей з інвалідністю в українському суспільстві змінюється. Ще 2 роки тому, коли дитина йшла в басейн чи в аквапарк, її взагалі не пускали, тому що вона інклюзивна, вона не ходить чи на коляски. Наші мами, які засновники організації, вони це подолали. І тепер
в аквапарках, в музеях, в зоопарках. Ми ходимо чуть не кожен день, і діти спілкуються. Наразі у столиці бракує ресурсних центрів, які опікуватимуться пошуком навчальних заходів для особливих дітей та розробкою індивідуальних планів навчання для них. Система таких центрів в Україні тільки починає розвиватися. На початку березня ми будемо проводити навчальні тренінги для фахівців інклюзивно-ресурсних центрів. Це виводить нас абсолютно на європейський сучасний рівень, коли ми зможемо сказати, що діагностика і допомога дітям з особливими освітніми потребами сучасна і на світовому рівні. Благодійний фонд, створений зусиллями батьків дітей з інвалідністю, розташовується в аварійному приміщенні. Втім, волонтери знаходять ресурси, щоб організувати такі масштабні заходи для цих дітей та опікуються їхнім дозвіллям. Ольга Клюєва, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер. У Києві на Майдані Незалежності відбулося Віче Гідності за чисті вибори. Його провели об'єднані сили націоналістів і оголосили масштабну кампанію протидії підкупу під час президентських і парламентських перегонів. Обіцяють суворо карати тих, хто влаштовує масову скупку голосів, заявили організатори акції. Пам'ятаєте, 5 років тому, як ми тут обирали собі сотників? Як ми в добровольчих батальйонах в 2014 році, побратими, які стоять, обирали собі командира? Чи між нами були якісь крадіжки голосів, підкупи? Та ні. На парламентських виборах в Молдові лідирують соціалісти. Після обробки понад чверті протоколів вони набрали більше як 30%. На кілька позицій менше у демократичної партії. За нею йде проєвропейський блок АКУМ. У них близько 21%. Його представники вже заявили, що не визнають результатів голосувань на спецдільницях для виборців з Придністров'я через підозри у фальсифікації. Щонайменше 25 загиблих та близько сотні поранених унаслідок зіткнення місцевих жителів і військових на кордоні Венесуели з Бразилією. Ще 2 людей загинуло та майже 300 поранені на рубежі з Колумбією. Нагадаю, минулого тижня Ніколас Мадуро відмовився від міжнародної гуманітарної допомоги. Мовляв, так США планують військове вторгнення до країни. І спорядив військових, щоб блокувати гумконвої. Венесуельці натомість вийшли на протест з вимогою відкрити кордони. Це надзвичайна ситуація. Цей наркоманський уряд Ніколаса Мадура йде проти свого народу, людей, які потребують миру. Тепер через нього у нас пролилася кров. У колумбійському місті Медельїн знесли Монако – восьмиповерховий будинок наркобарона Пабло Ескобара. Він покинув цей маєток близько 30 років тому після невдалої спроби замаху на його життя. У ньому було 12 окремих квартир, 2 басейни і корт. Дотепер будинок працював як музей. Та нещодавно його закрили, оскільки вважали, що це пропаганда способу життя відомого усьому світу злочинця. $21 мільйон компенсації виплатять американцю, якого помилково загратували у Каліфорнії. Крейга Коулі засудили до довічного ув'язнення, звинувативши у вбивстві його знайомої та її 4-річного сина. Чоловік відсидів 39 років, потім був помилуваний. Однак, коли в рамках іншого розслідування провели аналіз тестів ДНК, з'ясувалося, що Коулі невинуватий. У злочині, який йому інкримінували, тепер підозрюють рецидивіста, який вже відбуває термін за інше вбивство. Урятувати від смітника. У Німеччині стартувала кампанія боротьби з викиданням харчів. Уже навіть з'явилися крамниці, де торгують задавненими продуктами, термін придатності яких минув. Тетяна Логунова розповість більше. Овочі, крупи, молочні продукти. На полицях цього берлінського супермаркету стандартний вибір товарів. Ціни ж в кілька разів нижчі, ніж в інших магазинах. Тут продають продукти з простроченим терміном придатності і пояснюють клієнтам, їх все ще можна вживати. У Німеччині на продуктах вказують мінімальний термін зберігання. І люди думають, що після вказаної дати товар вже непридатний і краще його не їсти. Ми ж хочемо, щоб люди ставилися до продуктів харчування більш свідомо і довіряли своїм відчуттям.
Черг у магазині не видно, але покупців вистачає. Багатьом продуктам з простроченим терміном придатності не місце на смітнику. І це божевілля – викидати половину їжі, яка ще придатна до споживання у той час, коли люди у світі помирають від голоду. Навчити німців більш свідомо і дбайливо ставитися до продуктів харчування хоче і уряд. 11 мільйонів тонн придатних для споживання продуктів щороку викидають у Німеччині. Тобто кожен житель країни відносить на смітник більше 50 кілограмів. Німецькі політики започаткували кампанію, мета якої – зменшити ці цифри вдвічі. Експерти Міністерства з питань харчування і сільського господарства закликають німців орієнтуватися не на мінімальний термін придатності, а на свої власні відчуття. Мета нашої акції – переконати людей не викидати, а використовувати продукти, які ще надто хороші для смітника. Їжу потрібно цінувати. Крім роз'яснювальної роботи, міністерство планує оптимізувати розфасовку продуктів, запровадити дрібніші упаковки і так звані розумні цифрові етикетки. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». У Лос-Анджелесі завершилася церемонія вручення найпрестижнішої премії в кінематографі «Оскар». Найкращим фільмом цьогоріч визнали «Зелену книгу» з Віго Мортенсеном. Статуетку за найкращу чоловічу роль вручили Рамі Малеку, який зіграв Фредді Меркюрі в «Богемській рапсодії». Найкращою актрисою стала Олівія Колман за роль британської королеви у фільмі «Фаворитка». Найкращим режисером визнали мексиканця Альфонсо Куарона. А його чорно-біла стрічка «Рома» взяла «Оскар» як найкращий фільм іноземною мовою. Тварини не одяг. З таким гаслом на вулиці міста вийшли десятки киян. Зоозахисники вимагали, щоб Верховна Рада ухвалила закон про заборону виробництва хутра в Україні. На акції побувала і моя колега Іванна Ілліна. Вироби із хутра Анна не носить вже кілька років. Каже, відмовилась одягати такі речі через любов до тварин. Тож свою дублянку принесла для того, аби віддати. Це було куплено давно, до того, як у мене повністю помінялись пріоритети життєві. Тому вони у мене вже лежать більше 3 років, я їх не одягаю. Мені це не подобається, я себе почуваю некомфортно. Тому ці речі більш необхідні людям, яким нечого одягати. Проти знущань над тваринами заради моди виступає і Віра. На захід прийшла, аби підтримати однодумців. Кожне життя має право на те, щоб бути. Ми не маємо вирішувати, кого вбивати, кого не вбивати заради їжі, чи одягу, чи будь-чого. Я вважаю, що з тваринами ми маємо поводитись максимально класно. Кожна шуба – маленький свинта! Кожна шуба – маленький свинта! Збирали шуби та дублянки на антихутряній акції, яку організували громадські активісти та зоозахисники у столиці. За їхніми словами, ферм, де виготовляють хутряні вироби, в Україні стає дедалі більше, тому і з цим потрібно боротись. На сьогоднішній день 14 країн Європи відмовилися від хутряних ферм. Хутряні ферми через це починають пересуватися в країни, які виробники вважають країнами третього світу, де екологічного регулювання і гуманістичного фактично немає. І, на жаль, такою країною стає Україна. Багато дизайнерів вже пропонують альтернативний одяг, багато фірм, теплостійкості, нічого, ну, зовсім не поступається хутру. Єдиний вихід зупинити цю ситуацію – це прийняти законопроект. Він забороняє хутрове виробництво по аналогії з європейськими країнами. Такі акції прийшли одночасно у 10 містах України. Зібрані шуби та дублянки організатори передали до благодійного фонду, аби віддати безхатченкам. Активісти сподіваються, зареєстрований законопроект щодо хутряного виробництва у Верховній Раді незабаром таки приймуть. Іванна Ілліна, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер». Таким видався ранок понеділка. О 12-й дивіться наступний випуск новин. Я прощаюся з вами до завтра. Вдалого вам дня і успішного робочого тижня.